Ризики, що з'явилися раптового прориву росіян на фоні дефіциту боєприпасів і неготовності фортифікаційних споруд. Отже, питання фортифікацій для нас – це питання життя і смерті. Декілька місяців керівництво Верховної Ради не ставить на голосування комісію тимчасово слідчу по фортифікаційним спорудам і мінним полям. Ми передаємо більше 20 ескаваторів, бульдозерів, декілька фоденів для того, щоб будувати фортифікаційні споруди. Найдіть в собі сили хоча б проголосувати ТСК. Прискорити допомогу Україні закликав союзників генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Заявив, Україні критично потрібні боєприпаси і зброя. У 2023 році члени Альянсу надали Україні безпрецедентний рівень підтримки. Зокрема, вперше надіслали їй далекобійні ракети «Storm Shadow» і «Скальп», а також погодились надіслати літаки F-16. Союзники НАТО надають Україні 99% зброї, і вона повинна тривати, наголосив генсек. З його слів, 2/3 громадян країни Альянсу підтримують подальшу допомогу Києву. Водночас НАТО зміцнює власну оборону. Цього року вперше в історії союзники виділять на захист 2% від спільного ВВП, зазначив Єнс Столтенберг. Йдеться про 380 мільярдів доларів. Ukraine needs even more support. Україна потребує ще більшої підтримки, і ця підтримка потрібна зараз. Українцям не бракує мужності, їм бракує боєприпасів. Настав час для союзників мобілізувати всі резерви та виявити політичну волю, щоб надати Україні все необхідне для цієї боротьби. Усі союзники мають глибше зазирнути у склади і постачати допомогу швидше. Кожен день затримки має реальні наслідки на полі бою в Україні. Було б великою історичною помилкою дозволити Путіну перемогти. Непохитна солідарність Німеччини з Україною, але без таурусів. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з канцлером Німеччини. Вона відбулася на тлі небажання канцлера передавати Україні ракети «Таурус». Лідери обговорили політичну, економічну та оборонну співпрацю, зокрема спільний розвиток виробництва озброєння. Президент Зеленський подякував за військову допомогу та приєднання Німеччини до чеської ініціативи закупівлі боєприпасів. Також гарант повідомив про найнагальніші потреби на передовій. Серед них бронетехніка, артилерія та ППО. Попри те, колеги обговорили майбутню зустріч у форматі Веймарського трикутника. Лідери Німеччини, Франції та Польщі повинні зустрітися 15 березня. Війна в Україні буде головною темою зустрічі. Українку вбили у Німеччині. Її дочку та матір, з якими вона була в країні, поки що не відшукали. Про це повідомляє головне управління поліції країни. Тіло загиблої знайшли біля міста Гокенгайм. Раніше вона вважалася зниклою безвісти. Жінка жила у будинку для біженців. За інформацією поліції, причина смерті – насильницька. У Німеччині вона була з одномісячною дочкою та матір'ю, але вони зникли безвісти. Матір може бути свідком злочину, припускають у поліції. Триває розслідування. Перефарбувалася. Затята любителька Росії, французька депутатка Марін Ле Пен розкритикувала російську агресію. Цю заяву вона зробила під час дебатів у парламенті Франції. Протягом багатьох років депутатка була однією з найбільш проросійських французьких діячок. Тепер Ле Пен заявила, що своїм нападом Росія спровокувала війну на порозі ЄС та нагадала про тисячі постраждалих українців, а також про мільйони біженців, що покинули свій дім через війну. Згадала про підтримку, яку Франція надає Україні, прихисток та зброю. Вторгнувшись в Україну 24 лютого 2022 року, Росія спричинила геополітичну кризу. Безсумнівно, найбільш драматичну за останні 20 років. Ми зобов'язані українській нації нашою повагою та підтримкою. Завдяки героїчному опору українського народу Росія зазнала поразки. Польські фермери продовжують блокувати кордон. Вони не пропускають вантажівки на 5 пунктах пропуску. Це Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шигині. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в етері марафону «Єдині новини». На цих 5 напрямках взагалі зараз не пропускаються вантажні транспортні засоби в бік Польщі.
Якщо до цього це були, знову ж таки, напрямки пунктів пропуску Шегині і Ягодин, то від вчорашнього дня там поступово додалися і інші три напрямки. І фактично зараз рух вантажних транспортних засобів з України в Польщу на цих п'яти напрямках він повністю заблокований. Роман Гринкевич перебуватиме під вартою до 17 квітня. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Суд продовжив запобіжний захід, а також зменшив розмір застави. Тепер вона становить 469 мільйонів гривень. Нагадаю, що батько підозрюваного, львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, створив злочинну організацію із 5 осіб. Він уклав договори з Міноборони про постачання одягу для ЗСУ, який виявився неякісним. Роман Гринкевич керував цією організацією. Вони завдали збитків державі на суму майже мільярд гривень. Сьогодні в суді прокурор наполягав продовжити тримання під вартою. Інакше, за його словами, Гринкевич-молодший може переховуватися від правосуддя чи знищити докази. Утім, адвокати просили про м'якіший запобіжний захід. В суді відмовили. Сам Роман Гринкевич підозру назвав необґрунтованою та запевнив, що він від слідства не переховуватиметься. Українська міфологія крутіша за Марвел. У Києві презентували фентезі «Кий і морозна орда». Творча зустріч із автором відбулася у книгарні-кав'ярні «Старого Лева». На презентацію завітали українські артисти, лідери громадських думок, медійники та книжкові блогери. Автор книги, письменник Нік Лисицький, зазначив, що цей проєкт створений за мотивами українських міфів. Таким чином хотів популяризувати їх на увесь світ і довести, що українське фентезі крутіше навіть за найвідоміші американські аналоги. У дружній бесіді Нік Лисицький розповів, чому звернувся саме до української міфології і які цінності заклав у власну книгу. Сама українська міфологія і стала натхненням для створення цього фантастичного світу, оскільки вона є дуже мало знайомою навіть для нас самих, а дуже хотілося популяризувати і зробити відомою у всьому світі. В першу чергу ця книга – це україноцентричний фантастичний всесвіт. Тож, на мою думку, вона для всієї родини. 22 тисячі проваджень за фактом порушення законів та звичаїв війни зареєстровано в Харківській області від початку повномасштабного вторгнення. Про це під час брифінгу повідомив очільник Харківської обласної прокуратури. Озвучив також цифри щодо інших злочинів окупантів. Отже, про що йшлося, запитаємо Оксану Нечіпоренко, вона наживо зі студією. Оксано, про які злочини ворога йшлося і яка нині ситуація в Харкові після обстрілів, розкажи. Отже, сьогодні вночі Харків знову пережив російські атаки. Вранці один з шахедів впав на територію приватного будинку у місті. На щастя, обійшлося на той момент без постраждалих. І вже о пів на шосту ранку вибух прозвучав у лісосмузі у Харкові. А це вибухнула російська ракета С-300. Взагалі, можу сказати, що за добу, ось за даними обласної військової адміністрації, в області було обстріляно 15 населених пунктів. Ударів завдавали, перш за все, шахедами по критичній інфраструктурі, а саме це теле- та радіокомунікаціях. Через це у кількох районах були проблеми та перебої, власне, з телебаченням та радіомовленням, радіосигналом. Щодо оперативної обстановки, я пропоную послухати голову Харківської військової адміністрації. У нас сьогодні вночі був такий масований досить обстріл наших фактично територіях. Ворог зосередився цілеспрямовано на об'єктах критичної інфраструктури, а саме радіотелекомунікаційне обладнання нашої області, населених пунктів тощо. Значить, наразі ми працюємо із Національною поліцією, органами прокуратури щодо фіксації, перш за все, цих чергових терористичних актів. Ну і, звичайно, із нашими підрозділами ДСНС щодо усунення аварійності, усунення наслідків для того, щоб максимально швидко приступити до відновлення, оскільки наша область, наше населення має бути із зв'язком, із інтернетом, із теле, відповідно, програмами і, відповідно, радіо.
Отже, про це Олег Санігубо повідомив на брифінгу. Це фактично був такий ось ітоговий брифінг поліції, прокуратури та ДСНС щодо роботи під час повномасштабного вторгнення. Було дійсно багато цифр. Говорили про кількість відкритих кримінальних проваджень щодо порушення законів та звичаю війни. Їх дійсно зараз понад 22 тисячі. А також мова йшла і про розслідування резонансних справ. Це перш за все, наприклад, удар по селу Гроза у Харківській області. Стався він минулого року. Тоді від ракети «Іскандер-М» у цьому селі загинуло 59 людей, які прийшли на поминки свого односельця. Слідство зараз триває, вже встановлені ті люди, які ось допомагали, точніше, які, не знаючи про це, надавали інформацію братам Мамонам. Прокуратура каже, що ці люди не затримані, бо немає причин для їх затримання, але вони співпрацюють зі слідством. Також встановлене місце, звідки було вчинено запуск «Іскандеру», ракети, і також встановлений підрозділ російський, який здійснив запуск цієї ракети. Як ви бачите, в нас знову лунає по місту тривога, сьогодні вона вже не перша. Також з'явилися нові дані щодо обстрілу шахедами 9 січня. Тоді три безпілотники влучили у нафтобазу. Через витік паливно-мастильних матеріалів сталася значна пожежа на прилеглих вулицях. Загинуло 7 людей під час цієї пожежі. Серед них також є робітниця прокуратури, вона загинула разом із своїм чоловіком та 3 дітьми. Паливні матеріали потрапили у річки, рівень забруднення у деяких через це перевищив допустиме у 820 разів. Аби виправити цю ситуацію, у області була розроблена ціла спеціальна операція, аби не допустити потрапляння ось цих паливно-мастильних матеріалів до річки Сіверський Донець, звідки Харків, власне, бере воду серед іншого. Отже, були направлені, наприклад, загороджувальні бони з Одеси. І операція зараз з очищення річок наразі продовжується. Також вже встановлено розмір завданих збитків росіянами в, власне, природі Харківщини. Я пропоную послухати пряму мову. Встановлено на ході досудового розслідування було, що в резервуарах на той час перебувало близько 3 тонн 800 різних видів нафтопродуктів. Внаслідок цього удару частина цих нафтопродуктів попала у ґрунт, а також у річки Немишля, Харків, Лопань та Уди. На даний час вже Держекоінспекцією встановлено розмір шкоди, заподіяної військовими Російської Федерації. Він складає понад 157 мільйонів гривень, 154,5 мільйона – це забруднення земель, 2 мільйони 700 тисяч – це забруднення атмосферного повітря. Ми взяли разом із нашими міжнародними, тобто партнерами, які надавали фінансову підтримку, і застосували більше 4 тисяч літрів відповідного органічного сорбенту. Це досить сучасний сорбент, який розщеплює нафтопродукти до нульового рівня і не залишає жодних слідів від свого існування чи існування нафтопродуктів. Він виявився досить ефективним. У нас ще в резерві біля 30 тисяч літрів такого сорбенту. І для розуміння, рівень забруднення річки Сіверський Донець прийшов у норму. Значить, по всім іншим, десь у, відповідно, 12 разів там перевищує, десь у 10, десь в 5. Однак це зовсім не там порівняти з тим, що було. Отже, поки розслідування по цій справі ведеться за фактом порушення законів та звичаю війни, та після ось завершення експертиз, які призначені зараз у справі, може бути ще додаткова кваліфікація щодо, власне, екоциду. У мене зараз це все з Харкова, я передаю слово студії.
Дякую, Оксано. Спасибі. Наша Оксана Чепуренко розповідала про ситуацію нині в Харкові, в Харківській області. Місто і область обстрілюються. Ну і про розслідування найрезонансніших російських злочинів. Сьогодні був брифінг з коротким звітом. Було включення Оксани. Друзі, я завершую новини в цій годині. Кілька хвилин на пауза. Софія Федина обіцяла бути в студії. Ми на неї чекаємо.